Кафедра фармації Буковинського державного університету, доцент кафедри Горошко Леся Мар'янівна із своїми колегами, вона член нашого медичного координаційного центру, вони постійно новаторствують, скажімо так, і вони виготовляють ті чи інші ліки. На даний момент зроблена крем-мазь на основі етонію, але етонія, етоній – це є препарат самий дешевий, мазь з етонією плюс ланолін і вазелін коштує найдешевша мазь, яка є зараз на фармакологічному ринку. Цей препарат, крім етонії, ланоліну, вазеліну, оливкової олії, стрептоциду і ще три препарати, зараз має 8-компонентний препарат, коштує в 3 рази дешевше самої дешевої мазі етонії. Що він робить? Це ранозагоююча, це зволожуюча, це протизапальна дія препарату. Він зараз нам необхідний, тому що є замовлення і я зараз буду говорити про препарати, які нам постійно замовляють медичний координаційний центр. Є проблеми з руками, є проблеми з ногами, з обмороженнями вух, обличчя. Цей препарат не замінить в таких випадках. Тому от ми зараз це робимо, я думаю, що поки буде зима, ми будемо постійно це відправляти.